Тому зараз перинатальний центр в нас вже не працює. Діти навчаються у своїх вчителів. Дійсно, зараз всі розбросані по всій Україні. В нас тільки 14 тисяч на Дніпропетровщині наших мешканців, а з ними саме і діти. І на Львівщині, і на Рівненщині 9 тисяч учнів з 1 по 11 клас. Але втратили ми учнів, які перейшли до інших шкіл, десь відсотків 10. Це небагато. Якщо порівняти взагалі по Донеччині, то в нас самий низький рівень втрати дітей. Дуже багато виїхало дітей, було 5 тисяч в громаді ще 2 тижні тому, зараз в половину менше, тому що дійсно батьки вивозять своїх дітей.